Насправді раніше в Києві були централізовано всі послуги, пов'язані з реєстрацією нерухомості, бізнесу. Це була така модель дуже жорсткої бюрократичної машини, яка фактично контролювалася державним службовцем, призначеним з Києва. Ми за ініціативою уряду, починаючи з початку цього року, передаємо повноваження повністю щодо реєстрації бізнесу і нерухомості місцевим органам влади. І сьогодні фактично місто Чернівці і місцевий орган влади, міська рада презентує нам з вами той майданчик, де будуть надаватися такі прозорі послуги. Крім того, я маю надію, парламент підтримає на наступному пленарному тижні пакет законів, який завершує реформу системи реєстрації сервісів Міністерства юстиції. І після цього фактично місцева громада має можливість, крім повноважень, отримати додатковий ресурс, це понад 1 мільярд гривень. А саме основне, простий українець зможе мати можливість в себе в місті отримати якісну послугу по реєстрації бізнесу, нерухомості, і кошти, які він заплатить, піде саме до місцевого бюджету. Це наша ціль. Наша ціль полягає в знищенні бюрократії і монополії, яка була у держави в сфері сервісів. І саме основне, щоб ці сервіси були максимально наближені і прості для простого українця. Що стосується інших дуже приємних послуг для українців, мова йде про народження, шлюб, зміну прізвища, ім'я по батькові. Ці сервіси ми проводимо максимально в онлайн-режим і максимально наближуємо до українців. Як ми бачимо, наприклад, це той пілотний проект, який зараз діє не тільки в Чернівцях, а ще в 7 обласних центрах. Це створення спеціальних фронт-офісів в будинках пологових, де наші мами і батьки можуть отримати свідоцтво без будь-якої бюрократії, без необхідності ходити там по якимось кабінетам. Тобто наше основне завдання – максимально наближити послуги і сервіс для простого українця і спростити цю послугу для наших громадян.